Маленький куточок Індії на кілька годин перетворилося звичайне українське селище на Миколаївщині. Культура цієї країни є однією з найстаріших, а традиції колоритні та не мають аналогів. Індуси носять яскраві прикраси та одяг. Чоловіки куртують хоті, а жінки – сарі. Традиційна одежда є для жінки в ведичній культурі – це сарі. Воно дуже благоприємно для енергії жінської, але не має швов, не має узлів. І взагалі це дуже красива жінська одежда, яка є духовною. Важко було втриматися від спокуси і не приміряти індійське сарі на себе. В Індії існує 108 способів одягнути сарі. Один з них – класичний, зі складками. Жінки в Індії дуже люблять прикраси, часто роблять їх самі – з квіткових пелюсток і ягід. В свою чергу, чоловічий одяг дуже різниться від жіночого. Традиционно мужская одежда состоит из чадора. Это вещь, которая согревает в холодное время года. А также она состоит из курты. Это такая вот, ну это курта в общем. Да. И тхоти, которая тоже заматывается различными способами. Вот там тоже есть не один способ его замотать. Вот такая вот традиционная одежда. И по сей день в Индии вы можете увидеть мужчин, одетих вот таким вот образом, в больших городах и маленьких деревнях. Пригощали учасників фестивалю традиційною індійською їжею. Пан Олександр – кухар зі стажем понад 30 років. Цього дня запропонував гостям більше, ніж 10 страв. Наголошує, усі вони легкі у приготуванні і дуже корисні. Вони дуже легко усваюються і швидко готуються, в принципі. Не займає багато часу. Обично, якщо повар довго років готує, то він швидко це все робить. І дуже добре, всім подобається. Індійські чоловіки та жінки зазвичай їдять в окремих кімнатах. Это облегчает, то есть ты меньше отвлекаешься на какое-то общение, на разглядывание противоположного пола, что, ну, естественно, для мужчин, для женщин, да, это просто сосредоточная идея. Миколаївські прихильники індійської культури влаштовують подібні фестивалі кожні 3 місяці. Кажуть, завжди раді гостям. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.